У зв'язку з військовою агресією РФ перед багатьма українцями постало питання реалізації своїх прав на спадкування. За загальним довоєнним правилом, строк прийняття спадщини становив 6 місяців з дня відкриття справи, а саме з моменту смерті спадкодавця. Втім, зміни, що почали діяти з березня 2022 року, додали до цього строку ще 4 місяці. В разі, якщо спадкоємець не встиг, так, навіть в цей строк 10 місяців прийняти спадщину, він має звернутися до суду, і якщо буде поважна причина, за якою він пропустив строк, так, йому буде надано додатковий строк для прийняття спадщини. Звичайно, що ці норми не застосовуються щодо спадкоємців, які проживали на момент смерті зі спадкодавцем, були з ним зареєстровані, то вони не обмежені ніяким строком для прийняття спадщини, бо вважаються такими, які спадщину прийняли. Під час війни багато українців були змушені покинути свої домівки та шукати прихистку в інших країнах. Спадкоємці, які не перебувають на території України, але мають спадщину і бажають вступити у свої законні права, можуть скласти відповідну заяву, навіть знаходячись за кордоном. Він йде до консульської або дипломатичної установи і робить заяву про прийняття спадщини, яку він потім надсилає нотаріусу України, де буде заводитися спадкова справа, або йде до нотаріуса тієї країни, де він знаходиться, залучається перекладач, робиться така заява, мабуть, потім вона буде потребувати легалізації додаткової. Перекласти із юридичним завіренням цю заяву можна як в тій країні, де буде вона робитися, так і на території України. Щодо спадщини на тимчасово окупованих територіях, це питання було вирішено ще у 2014 році. Нам законодавець надає таку можливість видавати в окремих випадках спадщину, яка була відкрита стосовно майна, що знаходиться на окупованих територіях. У нас є конкретний перелік цих територій, які були окуповані. Я б рекомендувала з цим питанням звернутися до нотаріуса, бо це окремі випадки, це має свої особливості. З березня 2023 року відбулися додаткові зміни щодо деяких питань нотаріату в умовах воєнного стану, що стосуються громадян РФ. Серед дій, які ми могли вчиняти для громадян, які пов'язані з країною-агресором, в нас додалася така дія, як видача свідоцтва про право на спадщину. Тобто законодавець з метою наповнення державного бюджету надає можливість нотаріусам України видавати спадщину громадянам Російської Федерації. Нотаріус видає довідку про пакет документів, які спадкоємці повинні надати. Серед цих документів треба подати свідоцтво про смерть, правостановлюючи документи на майно, якщо такі є. Сплатити відповідний збір за нотаріальні послуги. Після того, як сплине 10-місячний строк, нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину.